Моє вітання на ІСТВ «Час новин». Головні факти неділі. З фронту новини невтішні. На жаль, маємо одного пораненого захисника. Нині його життю нічого не загрожує, бійця ушпиталено. Поранень він зазнав під час обстрілу Катеринівки. Напередодні по населеному пункту найманці били з мінометів і гранатометів. Також неспокійно було біля Піщаного і Кам'янки. На цих відрізках фронту ворог цілив переважно зі стрілецької зброї. Щоправда, по Кам'янці паралельно відкривали вогонь із гранатометів. Сьогодні ж від ранку жодного обстрілу не зафіксовано. Без них втримати агресора нереально. Сьогодні сухопутні війська відзначають своє свято. Це один з найчисленніших родів військ Збройних сил України. І нині сухопутка – кістяк нашої армії. Це не лише танкові підрозділи та десантники, а й артилерія, протиповітряна, оборона і ракетні підрозділи. Більшість бійців пройшли горнило війни, багато й нині служать в ООС. За час російсько-українського протистояння 26 військовослужбовців сухопутки отримали звання Герою України, 18 з них, на жаль, посмертно. Саме бійці цих військ на початку війни стримували агресора і воювали в гарячих точках Донбасу. Зі святом їх привітав сьогодні президент Володимир Зеленський, а міністр оборони Олексій Резніков пообіцяв, до 2026 року сухопутні війська повністю відповідатимуть стандартам НАТО. Дезінформація в рамках гібридних атак з боку Білорусі та Росії – нині одна з головних загроз, протидіяти якій спільно домовилися країни Люблінського трикутника. У Луцьку заступники міністрів закордонних справ України, Польщі та Литви підписали спеціальний план дій боротьби з дезінформаційними атаками. У рамках цього документа дипломати планують залучити до війни з пропагандою засоби масової інформації та представників громадянського суспільства. Це спільний виклик для трьох країн, зазначили присутні. Планування спільних заходів у частині стратегічної комунікації, обмін інформацією, боротьба з дезінформацією і боротьба з поширенням фейкової інформації, в першу чергу в рамках нашого спільного трикутника. Український трикутник – це тристоронній регіональний альянс для політичного, економічного та культурно-соціального співробітництва, створений торік у липні. Зустріч відбулася за зачиненими дверима і тривала близько 2 годин. Головним питанням була безпекова ситуація в регіоні, а саме міграційна криза на кордоні з Білоруссю, спровокована режимом Лукашенка та збільшенням російської військової присутності поблизу кордонів України. Представники Польщі та Литви запевнили в беззаперечній підтримці України в її боротьбі за територіальну цілісність. Представники країн-партнерів наголосили, нині наші народи стоять перед спільними викликами, які потрібно вирішувати разом. Досі декілька тисяч мігрантів намагаються незаконно перетнути кордон Польщі з Білоруссю. І вас це може також стосуватися як партнера Євросоюзу і НАТО. Це не лише гібридна операція. Там було зелене світло від Кремля для того, щоб дестабілізувати кордон східного флангу ЄС і НАТО. Україна може бути наступною. Увага зосереджена на збільшенні військ Росії біля українських кордонів. Ми обговорили заходи, які можуть вжити наші три країни, щоб протистояти цьому. Ми дійшли згоди, що має бути чітка й об'єднана позиція міжнародної спільноти щодо ескалації зі сторони Російської Федерації. Президент Сполучених Штатів Джо Байден попередив Путіна про жахливі наслідки для Росії в разі спроби вторгнення на територію України. Про це він заявив журналістам на прес-конференції. Зазначив, американські війська не планують розміщувати в Україні. Про таке ніколи не думали. Та пообіцяв відправити війська на східний фланг НАТО. А в разі вторгнення в Україну запровадять проти Росії жорсткі економічні санкції, які раніше ніколи не застосовували. Також Вашингтон буде всіма можливими засобами підтримувати український народ, запевнив Байден. Я абсолютно чітко дав зрозуміти президентові Путіну. Якщо він рухається далі проти України, економічні наслідки для його економіки будуть руйнівними. Справді руйнівними. Росія заплатить високу ціну, і ми продовжимо надавати підтримку для посилення обороноздатності українського народу. Серія потужних торнадо пронеслася кількома американськими штатами. Загинуло понад 70 людей. Ураган вже назвали одним із найбільш смертоносних в історії країни. Руйнівні вихори пронеслися територією вночі, тому чимало жителів просто не встигли сховатися. Тож кількість жертв може зрости. Зруйнована місцева фабрика, пожежна та поліцейська дільниці, обвалилася стіна складу Amazon у штаті Іллінойс. Там загинули 6 працівників. Торнадо був такої сили, що згинав металеві стовпи ліхтарів.
Я живу в районі, який менше постраждав. Та приїхала подивитися і просто приголомшена. Така страшна картина. Будівля суду, готель, церкви практично повністю зруйновані. Просто неможливо повірити, що стихія накоїла стільки лиха. Напередодні в Україні виявили понад 5 тисяч хворих, зареєстровано 238 летальних випадків. У Києві найбільше нових випадків – майже 5 тисячі, а на Дніпропетровщині все ще найбільше втрат. Госпіталізовано по країні понад 2,5 тисячі хворих. За добу в Україні вакцинувалися від ковіду понад 83 тисячі людей. У червоній зоні епіднебезпеки все ще 10 областей – Вінниччина, Волинь, Житомирщина, Київщина, Запоріжжя, Миколаївщина, Сумщина, Хмельниччина, Черкащина та Чернігівщина. Вони живуть у невеличких містах Донеччини, а вчаться як діти в Токіо та Нью-Йорку, у Курахому, Волновасі та Вугледарі, де кількість населення не перевищує 25 тисяч людей, успішно діє система STEM-освіти. Це розвиток юного покоління складних технічних навичок, які в подальшому можуть стати в пригоді при працевлаштуванні. Зокрема, діти будують роботів, перемагають з проектами у світових змаганнях, а це не тільки розвиває мислення, а й вчить енергозбереження. Конструювання вчили і нашу Вікторію Грибанюк. Юрку із Владом вчать факти будувати робота бджілку, аби збирати пилок із квітів. За рік відвідування робоклубу такі завдання хлопці клацають як горішки. У майбутньому мріють створити робота, який би допомагав у хатніх справах. Вареники з картошкою, котлетки, прибирати, допомагати. У робоклубі вихованці розвивають технічні, математичні та ІТ навички та отримують корисні знання для повсякденного життя. Він поставить ось зараз сонячну батарею в нужному місці, там або там, в залежності від сонця. Білі лампочки розставляє на місце червоних та разом з ними модулі розумного дому. А з цим роботом старша команда увійшла до п'ятірки найкращих у світі за результатами міжнародної олімпіади, яка через пандемію проходила онлайн. Суперників було багато із понад 90 країн. Вугледарівці вже мають досвід у таких змаганнях. 2 роки тому показували свій талант в Угорщині. Перший раз були за кордоном, перший раз літали на літаку. Тобто, ну, це така можливість відчути себе частиною світової спільноти. Для участі у світових змаганнях лише таланту мало, потрібні й гроші. Допомагають міжнародні організації, які з фінансуванням для створення робоклубів. Перший з'явився у Вугледарі 4 роки тому. Ще 2 у Волновасі і Кураховому. Родина переселенців з Донецька відкрила торік. Комп'ютери, конструктори, методики викладання – задоволення не з дешевих. Усе купують на грантові гроші. Та ставлять мінімальну ціну на заняття, щоб залучати якомога більше дітей. Наша цель – перевести дітей з одної сторони екрану, щоб вони були не простими обивателями, які просто смотрять TikTok, YouTube, грають в чужі ігри, а щоб вони стали розробниками тих рішень, IT-рішень, якими будуть пользуватися мільйони во всьому світі. За програмою і технічною базою робоклуби в невеликих містах Донеччини не відрізняються від закордонних. Засновники мріють розширити мережу, аби допомогти дітям з майбутньою професією, адже IT-галузь стрімко розвивається. Вікторія Грибанюк, Сергій Конопльов. Факти ICTV. 16-та перемога на професіональному ринзі. Василь Ломаченко здобув титул інтерконтинентального чемпіона з боксу за версією WBO в легкій вазі. Сьогодні вночі в Нью-Йорку українець переміг Річарда Коммі з Гани. Майже половина всіх ударів 33-річного Ломаченка досягли цілі, тоді як у Коммі лише 12% пострілів були влучні. Розв'язка могла настати в 7-му раунді, коли ганець побував в нокдауні. Ломаченко навіть звернувся до тренера опонента, чи не хоче той зупинити бій. Втім, поєдинок тривав усі 12 раундів. Судді одностайно віддали перемогу Ломаченку. Тепер українець прагне битися за титул абсолютного чемпіона світу. Поєдинок проти власника поясів Джорджа Камбососа може відбутися вже наступного року. 6 кілометрів у бронежилеті харківський нацгвардієць подолав цю відстань, аби доєднатися до марафону, який ніхто не хоче бігти. Його започаткували в селищі Нью-Йорк на Донеччині. Населений пункт розташований на лінії вогню і не зникає з фронтових зведень. Стартував марафон в один день із нью-йоркським традиційним в Америці 7 листопада. Українські назвали марафон, який ніхто не хоче бігти, бо з кожним роком, кажуть учасники, світ дедалі менше згадує про бойові дії на Донбасі. Поранені та загиблі армійці стають звичною новиною. Узяти участь у забігу може кожен. Треба подолати будь-яку дистанцію в будь-якому населеному пункті. Мета – нагадати, що війна триває. Бійці на передовій долають цей марафон без відпочинку вже 8-й рік. Офіцер Слобідської радіотехнічної бригади капітан Андрій Ковальчук доєднався до акції. Каже, у бронежилеті подолати 6 кілометрів було не надто складно.
Я побіг, щоб привернути увагу суспільства стосовно війни, яка вже триває 8 років на території Донецької та Луганських областей. Щоб якомога більше людей звернуло на це увагу, цей марафон почали також бігати на територіях інших держав. Увесь світ вже охопив передріздвяний настрій. Більшість країн встановила новорічні ялинки, вертепи та змагаються в оригінальності святкових прикрас. Якими ж рекордами і цікавинками запам'ятаються цьогоріч символи року? Дивіться далі. Феєрверки над Віфлеємом. Так стартують різдвяні приготування в одній з головних християнських святинь. Червона зірка тут не комуністична, а релігійний символ свята. Ялинка в Палестині – сучасна, з ілюмінацією, що змінює кольори. А от у столиці католицизму – Ватикані – на площі Святого Петра ялинка із селища Андало на півночі Італії. Дерево 113 років – це подарунок. Його зрізали, бо стан погіршився, і воно могло впасти на житлові будинки. Натомість більше місця буде іншій ялинці, якій вже кілька десятиріч. На новорічному дереві розвісили понад 500 іграшок, виготовлених вручну, а також і гірлянди з низьким споживанням електрики. Щороку дерево прекрасне. Це символ надії в такий непростий рік, позначений пандемією. Вертеп у Ватикані цього року – подарунок від Перу, тож головні персонажі Різдва вбрані в одяг типовий для регіону Чопка. У Римі встановили оригінальний вертеп. Втілили ідею місцевих школярів. Святкові сцени розмістили над вітровим склом старого італійського автобуса. Все зроблено з порцеляни, дерева та пластику. А от мер Рима скористався сучасними технологіями і урочисто засвітив головну ялинку Італії з планшета. Політик назвав її найкрасивішою в історії і наказав прикрасити величезною кількістю гірлянд. Римлянам сподобалося, однак мера критикують за надмірну ціну – майже 170 тисяч євро. А ось у Бухаресті нагадують, у 2022 ми входимо з коронавірусом, і найкращим подарунком собі буде вакцинація. Замість дерева – контейнери з-під препарату. Ми почали збирати ємності з вакцини Pfizer з березня цього року. Потім додали Moderna та Johnson & Johnson. Загалом тут 19 тисяч контейнерів. Традиційно святкують у Ровінаємі – місті за полярним колом, де, як вважають фіни, живе Санта-Клаус. Актори стараються з усіх сил, навіть для нечисленних туристів, які, незважаючи на пандемію, таки приїхали. У місцевих до Санта-Клауса одне бажання – щоб коронавірус швидше закінчився. Якщо цієї зими не приїде більше туристів, багато наших місцевих компаній просто збанкрутують. Небагато відпочивальників і на альпійських лижних курортах. На трасах виклали світильниками величезну ялинку і запустили феєрверки. Не перейматися через пандемію закликали в Лондоні. Ми всі зроблені із зоряного пилу. Така назва світлової інсталяції в суді Хемптона, яка налаштовує на роздуми про красу і вічність. Тут запустили планети і годинники у вікторіанському стилі. Кожен може обрати, в якому темпі і за яким часом жити. Анна Буль, Андрій Гетьман, Факти, ICTV. Схоже, що зима в Україну не поспішає приходити. Майже цілий тиждень в країні зберігатиметься доволі тепла, як для грудня, погода. У середньому від плюс 5 до плюс 10 градусів. Лише наприкінці тижня можливі невеличкі нічні заморозки. Натомість синоптики попереджають про туманність, видимість на дорогах до 500 метрів. З понеділка на заході пройдуть дощі, які перемістяться в інші регіони країни, а потім засніжить. Такими були головні теми випуску. 18.45 дивіться «Факти тижня», наш сайт fakty.com.ua. Бажаю всім приємної неділі.